бачите, як багато абревіатур у назві відео. Це не просто так. Розкажу вам про доволі важливу медичну штуку. Велика кількість слів у діагнозі зазвичай співвідноситься зі складністю виявлення, діагностики, різними думками спеціалістів різних країн і різними медичними протоколами лікування розладу чи хвороби. Це не правило, але часто все саме так, бо самостійно придумайте причину типу «так історично склалося». Якщо ви пам'ятаєте мої попередні відео, зокрема про акцентуацію, то знаєте чому. Для тих, хто не пам'ятає. У світі сфера психіатрії розвивалася неоднаково і не одночасно у всіх країнах. Натомість у деяких країнах були окремі підходи до лікування, діагностики тощо. Водночас, після виходу, думаю, ґрунтовного матеріалу про розлади аутистичного спектру, побачив неабиякий запит на висвітлення іншого розладу, а саме РДУХ – розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Так, звісно, ви певно знаєте його як ЗДУХ, тобто перше слово не розлад, а синдром, чи навіть як СПАУ, тобто синдром порушення активності та уваги. Але до теми «а чому так багато назв?» ми ще повернемося. Головне, ви просили, ми з редакторкою зробили. Приємного перегляду. Такого раніше не було. Так, шановні зумери та міленіали, це розділ не для вас, а для більш старшого покоління. Чому? Бо одна з основних проблем РДУХ або ЗДУХ, як вам зручно, це тотальне нерозуміння проблем цього розладу або його симптомів старшими поколіннями. І ні, це не проблема з розряду «бабуся не розуміє скайп і їй треба все налаштовувати кожного разу». Це таке. А от стигматизація дітей або молодих людей із РДУХ чи не найбільша проблема цієї сфери. Що там казати, відомий футболіст Динамо Вівторок, якого слухає багато молоді, який начебто мав пояснити дорослій частині своєї аудиторії те, що осіб із РДУХ не слід негативізувати, сам не відмовився від стигматизації людей з дефіцитом уваги і гіперактивністю. Скажу більше, це вже якась хуйова традиція нашої цивілізації протягом останніх 100 років, з часу виникнення більш-менш системної психіатрії. Якщо ви хоч трохи заглибитеся в історію назв і класифікацій ментальних розладів, то побачите, що чи не кожні 10 років не досить людяні люди впроваджують тренд на запозичення слів діагнозів із психіатрії для позначення і негативної оцінки поведінки інших осіб. Імбецильність, ідіотія, аутизм, шизофренія, дебільність, олігофренія, розумова відсталість, синдром Дауна і ще багато іншого, застарілі або чинні медичні терміни, які ви можете почути від, наприклад, водія, якому не сподобалось, що його підрізали або не пропустили вперед. Просто людям подобається кидатися розумними словами в інших, притому навіть не розуміючи контексту. Наприклад, почули нове слово «аутист» у 90-х або нульових, і почалося. Його використовують для образ чи в лапках жартів. А на почуття людей з цим діагнозом, їх рідних, звісно, взагалі по барабану. І нічого гріха таїти, у мене інколи автоматично виникає бажання кинути словом «дебіл» у когось не зовсім адекватного. Це грьобана звичка, якої дуже важко позбутися. Але водночас у лапках тренд змінив свою звичну стезю після розпаду СРСР. У 90-х психіатрія перестала бути репресивним інструментом влади. І вже можна було голосно кричати те, що психіатри – це карателі та хапуги. Той самий парадокс, коли гласність створює фальшиву реальність, використовуючи минуле, говорячи про нього як про сьогоденне. По-друге, впроваджувалася й утверджувалася думка, що на Заході зажралися та вигадують хвороби, яких не існує. От в СРСР такого не було, наголошують діди. Звісно, не розуміючи того, що раз його більш важкі форми у всіх країнах до того, як його більш-менш чітко визначили, плутали з чим завгодно. Наприклад, з дитячою шизофренією, меншою мірою, чи розумовою відсталістю, здебільшого. Ці пункти та інші менш значущі аж ніяк не сприяли обізнаності
населення у сфері ментального здоров'я, зокрема щодо аутизму. Тому саме слово аутизм стало не тільки образою, як до цього, наприклад, імбецильність, а ще й словом, яке інколи позначало фейковість, вдавання хвороби. Тобто багато людей вважали, що якщо ти кажеш, що у твоєї дитини аутизм, ти просто хочеш уваги або пільг і привілеїв. Або ти багатий і з жиру бісишся, поки інші рахують копійки. От тільки розлади аутистичного спектру не з'являються тільки у дітей багатих батьків. У середині 90-х, на початку нульових зменшилася частота діагностики випадків розумової відсталості всіх категорій та інших схожих розладів. Статистики ви тут не побачите, бо ніхто за нею не слідкував. Це все мені розповіли більш старші колеги. Але саме тоді різко, наче ракета, збільшується частота діагностування аутизму. І виявилося, що діти зраз народжуються також і в небагатих, бідних сім'ях. І тільки тоді аутизм перестав мати ауру фейкового діагнозу за версією людей, які нічого насправді про це не знають. Усі зрозуміли. Shit just got real. Чому вам це все розповів? Аби вас зацікавити. Можливо, тепер ви захочете послухати оце велике відео про розлади аутистичного спектру. Але насправді ця інформація так само пов'язана з нашою сьогоднішньою темою. Поміняйте діагноз розлади аутистичного спектру на розлад дефіциту уваги та гіперактивність. Рдух повторює те, що було зраз. Люди, які не розуміються на психології, психіатрії, знову стверджують, що цього разу вже рдух – це фейковий діагноз, кимось там придуманий. Хоча насправді симптоми рдух здатні погіршити життя людини. Далі ми поговоримо про те, чому та як проявляється рдух. Але все-таки дуже рекомендую подивитися наше відео про розлади аутистичного спектру. Бо як ви, напевно, вже здогадалися, буду на нього трохи посилатися. Що таке рдух? Передусім необхідно сказати, що чи не все пов'язане із рдух доволі дискутивне, починаючи з його поширеності і закінчуючи питанням, як лікувати, чи навіть не лікувати рдух. Однак сьогодні ми будемо передусім керуватися сучасними класифікаціями психічних розладів, у яких цей розлад зазначений, і власним досвідом. Рдух – це розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Ще доволі поширена версія назви – здух – синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Як бачимо, у назві маємо два компоненти, на які безпосередньо впливає розлад – увага і активність. Трохи розберемося з цими поняттями. Увага – це зосередженість на певному явищі з абстрагуванням від інших явищ. Увага – це не однорідне явище, вона поділяється на багато різних типів, наприклад, мимовільну і довільну. А втім, якщо у вас проблеми з увагою, з фокусуванням, наприклад, на одній темі, це не означає, що у вас 100% розлад дефіциту уваги. Насправді є багато інших причин порушення уваги. Наприклад, втома, нестача певних вітамінів і мікроелементів, стрес та інші. Гіперактивність – стан, коли активність і емоційна готовність реагувати на різні подразники перевищує умовну норму. Так, знову ця умовна норма. Саме її існування ускладнює діагностування розладу, який ми розглядаємо. Однак певні критерії норми щодо цього діагнозу вже визначені. Так чому ж так багато абревіатур у цього дефіциту? Головна причина – це те, що раніше багато спеціалістів у нашій країні не зовсім вірили в цей діагноз, тому навіть не називали його розладом. Хоча в англійській мові в абревіатурі маємо слово disorder, тобто все надзвичайно однозначно – розлад. І надавали перевагу слову синдром, тобто сукупність симптомів, ступінь вираженості яких варіюється. І слово дефіцит у назві в нас асоціюється з тим, що дитині не додають потрібну кількість уваги, а не з тим, що це дитина фізично не може зосередитися і в неї не вистачає уваги на виконання певних завдань, активностей. Тому ще з'явився термін СПАУ – синдром порушення активності та уваги, де був уже не дефіцит, а порушення. І ніяких непорозумінь. Однак, незважаючи на те, що у цьому відео використовую слово «розлад», не можу не погодитись з тим, що рдух дійсно варіюється. У когось певні характеристики розладу проявляються більше, у когось менше. Хтось навчився компенсувати свій дефіцит уваги та інші симптоми, хтось не навчився.
На це впливає багато факторів, серед яких можливі коморбідні розлади, соціальне середовище, у якому зростає дитина з РДУХ, рівень інтелекту, факт діагностування і навіть стать людини. І скажу відразу, не подумайте, що раніше все було так погано і діти з РДУХ у наших краях взагалі залишалися без будь-якого лікування і діагностування. У нас існує й зараз такий діагноз, як затримка чи порушення психічного розвитку, яку лікарі ставлять переважно до 5-річного віку. Тобто порушення у розвитку або формуванні психічних функцій і навичок дитини, зокрема і зворотні, тобто ті, які можна наздогнати. І ні, не потрібно кидатись в автора помідорами. Просто це була така практика минулого. Насправді це визначення охоплює цілу групу розладів, і крім РДУХ до неї належать і дислексія, і РАС, і синдром Аспергера та багато інших. Зараз, на щастя, це все стало вже більш диференційовано. Якщо вам раптом цікаво, що об'єднує такі різні стани, це те, що всі вони розлади нейророзвитку. Тобто виникають у період розвитку особи та їхні причини в індивідуальних особливостях роботи нервової системи людини. Сучасне життя зовсім не сприяє нашій зосередженості. Інтернет, де можна просто миттєво знайти відповіді на запитання, пошук яких раніше займав декілька годин, короткі повідомлення в месенджерах, яскраві унікальні заголовки статей і новин, які ти точно захочеш відкрити. Насправді ні, ти просто сформуєш свою думку щодо теми новини чи статті з назви, бо ліньки або часу немає. Треба скролити далі, чи ще якась причина. Оберіть самостійно. Короткі, надзвичайно змістовні відео в Тіктоці й Інстаграмі. Це все не сприяє нашій зосередженості, але допомагає нам жити, натомість розпорошуючи нашу увагу ще більше. Хоча інколи здається, що вже немає куди. Який там Юлій Цезар з його багатозадачністю? Кожен з нас тепер Цезар. Хоча насправді багатозадачність не така вже й проста і точно не для всіх нас. Не всі витримують ці борошна країни, тобто муки. Увага деяких людей дійсно страждає, особливо якщо вони, якби до цього і так схильні, не дуже уважні, непосидючі, розсіяні. Не всі можуть переключатися 24/7 у режимі нон-стоп, ба більше. Це ж не про якийсь порівняно невеликий проміжок часу, а про те, що нині відволікання, розфокусування, уваги – це практично норма. Втім, це вже дещо інше. До чого це я? РДУХ – це не просто те, що змалював вище, коли всі наші цивілізаційні блага намагаються збити нас з праведного шляху зосередженості і з виконання поставлених нам задач. І хтось ще дійсно сумнівається, блага перемагають. І ми загалом інколи не дуже й проти. РДУХ – це нейророзвитковий розлад, який пов'язаний із структурними змінами головного мозку людини і з біохімічними змінами в організмі. Дослідження головного мозку показали, що активність різних ділянок мозку людей із РДУХ відрізняється від активності ділянок мозку тих, у кого цього розладу немає. Через це є проблеми з так званими виконавчими функціями головного мозку, робочою пам'яттю, регулюванням емоцій, підтримкою і регулюванням уваги, плануванням, організацією. РДУХ може виникнути через незначні пошкодження, ураження мозку. До речі, це один із найбільш поширених розладів у дітей. Однак не лякайтесь, це не якась страшна велика патологія. А втім, вона дійсно здатна погіршити якість життя людини, як от перешкоджати навчанню, роботі, особистим стосункам, соціальним відносинам. Як саме? Про це далі. Іронічно, насправді, не дуже, що люди із РДУХ не зможуть подивитись це відео за один раз, звісно, якщо вони раптом не будуть у стані гіперфокусу. Немає лише однієї причини появи РДУХ, або, якщо більш коректно, поки що вчені не вважають, що такий розлад, як РДУХ, має лише одну причину появи. Отож, до причин появи цього розладу належать генетична схильність, порушення внутрішньоутробного розвитку, травми головного мозку, інфекційні захворювання дитини, вживання алкоголю і куріння у період вагітності, передчасні пологи,
мала вага новонародженого, вплив різноманітних токсичних речовин. Поки що точно невідомо, скільки відсотків людей у світі мають ртуть. Різні дослідження демонструють різні цифри. Є дослідження, у яких допускають, що на ртуть тією чи іншою мірою страждають близько 4% населення нашої планети. В інших дослідженнях число менше. Просто переважна більшість випадків не діагностується. Тут так само є проблема з ідентифікацією цього розладу у дорослих. Він не завжди зникає у дорослому віці, хоча симптоми дійсно змінюються. Як саме, про це трохи згодом. Проблема у тому, що критерії, створені для діагностування ртуть у дітей, не збігаються у певних аспектах із симптомами цього ж розладу вже у дорослих людей. Ба більше, критерії у міжнародній класифікації хвороб, тобто МКХ, і діагностичного і статистичного посібника з психічних розладів, тобто DSM, дещо відрізняються. Тому суттєво відрізняється і статистика виявлення цього діагнозу. У країнах, у яких діє МКХ, Україна одна з цих країн, статистика нижча. У країнах з DSM вища. Якщо говорити про статистику діагностування цього розладу в дітей, а саме у них його й найчастіше діагностують, у хлопців ртуть діагностують майже в 3 рази частіше, ніж у дівчат. Але як і з розладами аутистичного спектру, не тому, що в дівчат, жінок цей розлад реально зустрічається менше, а тому, що проявляється інакше. Менше гіперактивності, більше неуважності. Мало хто з батьків буде вести свою дитину через одну лише неуважність, навіть сильну, до лікаря. Особливо, якщо у когось із батьків було щось подібне в дитинстві. Багато дітей з цим розладом мають інші психічні проблеми. Наприклад, підвищену тривожність, проблеми з поведінкою, це зокрема і про антисоціальну поведінку. Розлади аутистичного спектру. Певно, вам буде цікаво, чи залишаються симптоми ртуть у всіх дорослих, які в дитинстві отримали цей діагноз. Відповідь – залишається, але не у всіх. А саме орієнтуючись на різні дослідження, у приблизно 30-60% людей цей розлад зникає не повністю. Так, цифри різних досліджень дуже відрізняються, але тенденцію і так видно. У будь-якому разі це не так вже і мало, чи не так? До речі, колись вважали, що ртуть – це винятково дитячий стан. Навіть було дуже популярне дослідження, яке це підтверджувало. Однак воно, так би мовити, не пройшло випробування часом і не було підтверджено. Але цей міф про те, що дорослі люди не мають ртуть, залишився з нами, мабуть, ще на років 50. Для дітей із ртуть дуже важливими є умови навчання. Через їхню надмірну активність і проблеми з увагою вони не завжди можуть навчатися у такому ж темпі, як і їх ровесники. Тому потребують підтримки від вчителів. Їм потрібні різні види діяльності, фізична активність, перерви впродовж навчання, чіткі інструкції, планування, заохочення, а не лише зауваження, чіткі правила і структура не лише в школі, а й вдома. Так само, як і режим. Із ртуть пов'язано багато міфів і суперечок, які й нині не дуже то і стихають. Ситуацію не покращує й те, що ртуть має доволі багато так званих варіацій і умовно поділяється на декілька типів. Перший – коли серед інших симптомів переважає неуважність, тобто людині важко зосередити свою увагу. І не тільки на якійсь нудній лекції, на якій важко зосередити свою увагу взагалі будь-кому, а загалом в принципі на будь-чому. Розмовах, виконанні якогось завдання, плануванні, організації будь-чого, самоконтролі, дотримуванні певних інструкцій. Другий. Коли серед інших симптомів переважає гіперактивна, імпульсивна поведінка. Думаю, ви всі хоча б раз бачили дитину, яка не могла всидіти на одному місці. Ось це воно. Однак не факт, що у таких дітей 100% ртуть. Просто яскравий приклад. Отож, людині з таким підтипом ртуть важко контролювати свої імпульси. Важко буквально всидіти на одному місці протягом звичайного для інших людей часу. Так, особа може, наприклад, перебивати
інших, договорюючи за них фрази, або просто бути занадто балакучою. Зрозуміло, що у дорослих людей не зберігається гіперактивність у такій формі, як у дітей, тому часто це просто метушливість, неврівноваженість, у дорослих навіть може бути синдром неспокійних ніг, коли неприємні відчуття в ногах змушують людину ними рухати. І третій тип – комбінований. Тут, думаю, все зрозуміло. Це в лапках щасливі володарі всього зазначеного вище. Симптоми у дітей: гіперактивність, балакучість, невгамовність більш ніж в інших дітей, неуважність, неможливість зосередитись на виконанні навіть цікавих завдань і некерована імпульсивність. Якщо спрощено, дитина робить те, що хоче, навіть якщо знає, що цього робити не можна. Думаю, важливо те, що ці всі ознаки проявляються у всіх сферах життя дитини. І вдома, і в новому середовищі, і в навчанні. Так само важливо і те, що ці симптоми проявляються саме у дитини до 12 років у DSM. Якщо пізніше, велика ймовірність того, що це щось інше. Найчастіше гіперактивність виявляють у дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Так, якщо діагностується у дорослому віці, людині потрібно згадувати своє дитинство. Там мають бути вищезазначені характеристики. І взагалі сімейний анамнез, тобто чи були такі чи подібні проблеми у сім'ї. Хоча нині з'являються деякі дослідження, згідно з якими рдух може розвиватися і в більш пізньому віці у дорослих людей, які в дитинстві не мали подібних симптомів. Однак у цих дослідженнях є свої суттєві недоліки. Ви мені скажете: рептилоїд, ти що? Майже всі діти такі. А я вам на це відповім. Може воно й так, але не всі діти самостійно роблять одне просте завдання кілька годин і не можуть всидіти на місці більше 20 хвилин, навіть якщо їм цікаво. Симптоми у дорослих: гіперактивність, але менше, ніж у дитинстві. Імпульсивність також не так яскраво виражена, як у більш молодому віці. Неуважність, проблеми з самоорганізацією, пам'яттю. Взагалі, для дорослих людей більш характерні особливості пов'язані саме з дефіцитом уваги та імпульсивністю, а не гіперактивністю. Люди з невстановленим рдух часто відчувають і розуміють, що вони відрізняються від інших, але їм важко сказати, чим саме. Бо ж люди не можуть фігурально залізти в голови інших людей, подивитись, що там відбувається, і, так би мовити, зіставити результати спостережень. Ну подумайте самі, те, що для умовно нейронормативної людини звична справа, як от прийти на зустріч більш-менш вчасно, посидіти в черзі, не перебивати інших, для людини з рдух, особливо якщо вона не знає про свій діагноз, зовсім незвична справа. Бо це ж потрібно страшне слово планувати і організовувати, контролювати себе, інколи буквально примушуючи робити те, що для інших взагалі не проблема. У людини, яка в дитинстві мала рдух, у дорослому віці також може з'явитись тривожність, як чи не один єдиний симптом, що залишився. Також такі люди можуть часто дратуватися навіть через щось незначне. Це відбувається через їхню імпульсивність. І скажу наперед, так, це дійсно важко контролювати. Також одним із симптомів рдух іноді буває дейдрімінг. Тобто стан особливої замріяності, який відволікає від поточних справ. Зокрема, й дезадаптивна мрійливість, вона ж нав'язливі мрії. У цей момент увага зосереджена на внутрішньому, а не на зовнішньому. Людині із рдух важко контролювати свою увагу, спрямовуючи її в необхідне русло. Тобто вона легко може в лапках занурюватись у цей стан, забуваючи про свої справи, у цілому про навколишній світ. Взагалі, колись обов'язково буде відео про нав'язливі мрії. Надзвичайно важлива не тільки лише наявність перелічених симптомів, а й те, що вони заважають дитині або дорослій людині адаптуватися, а дитині ще й розвиватися. Притому заважають так, що це важко виправити батькам або вже самій людині. Тобто це не питання, наприклад, виховання чи лінощів. Мовляв, та ця дитина просто неслухняна і балована, і не може нормально себе поводити. Навіть якщо дитина хоче так себе поводити, вона просто не може.
Батьки можуть ідеально виховувати свою дитину, але рдух, якщо він є, нікуди не подінеться. І періодично буде проявлятися. Хоча інколи, звісно, може бути і комбінований варіант. Нестача виховання плюс рдух. Дитині буде важко в школі, коли раптово з'являється дисципліна, багато правил, які не можна порушувати, і взагалі їй може бути нецікаво. Тому часто цей розлад виявляють саме у молодшому шкільному віці. Може бути важко з ровесниками через імпульсивність і нестриманість. Тільки у таких випадках можна говорити про рдух як про діагноз, бо фактично у дитини чи дорослої людини можуть бути ознаки цього розладу недостатньо виражені, вони будуть не повністю відповідати прописаним критеріям, і це відповідно вже не буде вважатися діагнозом. Однак певні проблеми з увагою, імпульсивністю, неорганізованістю все-таки будуть. Проблеми є, а діагнозу немає. Насправді не дуже унікальна ситуація, так? Таке варіювання ступені вираженості симптомів – одна з причин того, що в певних країнах цей розлад діагностують навіть у тих випадках, коли його немає. А в певних, ви вже зрозуміли, як у нас, не діагностують навіть тоді, коли він є. Ну, бо що ж ти хочеш? Це ж дитина, усі діти такі. Переросте. А якщо без жартів, зараз багатьом просто не до цього. Плюс не забуваємо, що всі люди різні, і для декого одна лише неуважність чи забудькуватість дійсно норма. Іноді активна і складна дитина – це просто активна і складна дитина, не більше. Ну і пам'ятайте, самодіагностика – це не об'єктивна діагностика, і вона може зашкодити вам або вашій дитині, якщо вже говоримо про рдух. Усе це може призводити і призводить до проблем із самоорганізацією. Це у будь-якому віці, починаючи від, наприклад, невиконання домашніх завдань у дитинстві і закінчуючи невиконанням якихось звичайних домашніх справ. Недотримання робочого графіку, запізнення в дорослому житті, саморозвитком і з соціальними відносинами. Отож, підсумовуючи, можемо сказати, що рдух впливає на робочу пам'ять, контроль емоцій, самоконтроль, тайм-менеджмент, планування та організацію, когнітивну гнучкість. Вона ж здатність перемикатись з однієї думки на іншу. Гіперфокус. Коморбідні розлади. Послухавши все, що я вам тут вище розказав, ви можете подумати, що люди з рдух взагалі не здатні зосередитися на будь-чому. А значить і не здатні досягати, наприклад, умовних професійних вершин чи займатися чимось у довгочасній перспективі. А втім, це неправда. Бо, як мінімум, іноді їм допомагає гіперфокус. Або персеверація. Ну і ще також не забуваємо про високий інтелект, через який іноді рдух вчасно навіть не діагностують, бо помітних проблем з навчанням немає. Гіперфокус, тобто надзвичайно інтенсивна зосередженість, сконцентрованість на певній темі, предметі тощо. Так, саме він може допомогти підготуватися за одну ніч до складного екзамену. Ну і не забуваймо про вплив дедлайну на продуктивність, а саме вплив струсу, спровокованого наближенням дедлайну на організм. Отой самий коктейль гормонів часто сприяє виконанню будь-яких завдань. Втім, гіперфокус, як це не дивно, також може не допомагати загальній зосередженості, відволікаючи людину, наприклад, від інших важливих і не дуже важливих справ. Ну і в цьому контексті також важливо те, що люди часто гіперфокусуються саме на тому, що приносить їм дофамін. Найпростіший і близький нам приклад – відеоігри. Гіперактивна дитина може годинами грати в ігри, а 15 хвилин на домашнє так і не знайде. Або якась тема, не розібравшись в якій, людина вже просто не може робити щось інше. Тому у пошуках потрібного може годинами сидіти на одному місці без перерви. Здавалося б, ось він, шлях перемоги над рдух. Вам просто має подобатись те, що ви робите. Ви ж розумієте, що до в лапках звичайних справ такий підхід дуже важко адаптувати. До речі, з гіперфокусом пов'язана когнітивна гнучкість, тобто здатність перемикатися з однієї теми на іншу. Якщо спрощено, у стані гіперфокуса таке перемикання не відбувається. Тож гіперфокус – це ж ніяк не вибір людини. Хоча деякі дійсно намагаються, іноді в них це виходить, спрямовувати його в потрібне їм русло, наприклад, на роботу.
Але здебільшого людина знає, якщо говоримо про дорослих, що їй потрібно зупинитися, але їй надзвичайно важко це зробити. Пам'ятайте, що рдух – це не вирок, і люди з рдух так само мають свої сильні сторони, які можуть використовувати для досягнення успіху. Для корекції рдух, його симптомів, використовують і медикаменти, і когнітивно-поведінкову терапію. Якщо йдеться про батьків дітей, які мають цей розлад, то їм також просто необхідне навчання, навчальні програми, тренінги про те, як правильно поводити себе з дитиною, які підходи використовувати тощо. Також потрібні різні фахівці, які будуть допомагати подолати дитині інші можливі проблеми, якщо вони є, наприклад, фізіотерапевти, логопеди. У важких і середньої складності випадках одних рекомендацій, навчання батьків і залучення вчителів, логопедів та інших фахівців може бути недостатньо, тому використовують медикаментозне лікування. Однак, на мою суб'єктивну думку, краще все-таки починати з рекомендацій для батьків, навчання батьків і психотерапії, якщо йдеться про дітей і якщо є такий варіант. І ще один дуже важливий пункт – коморбідність розладу дефіциту уваги та гіперактивності, тобто наявність іншого захворювання чи розладу, чи навіть декількох, які виникають одночасно з основним станом або розладом, та їх безпосередній вплив на організм людини. Отож, за одним із статистичних корейських досліджень, яке охоплює дані за 10 років, посилання будуть в описі цього відео, 61% дорослих та 78% дітей, у яких діагностовано рдух, мають мінімум ще один якийсь психіатричний коморбідний розлад. За статистикою цього дослідження, і у дітей, і у дорослих найчастіше коморбідним був депресивний розлад, тикозні розлади, тобто неврологічні розлади – це у дітей, і тривожний розлад, також і у дітей, і у дорослих. Взагалі всі подібні дослідження показують високі цифри коморбідних розладів, але, на жаль, різні. Тому значення варіюється від 50 до 90%. Тобто шанс мати ще щось окрім рдух дуже високий. Звісно, йдеться про психічні, неврологічні або нейророзвиткові розлади. Серед інших коморбідних розладів також буває обсесивно-компульсивний розлад, різні види хімічних залежностей, розлади навчання та мови, наприклад, дислексія, дисграфія, опозиційно-викличний розлад, порушення сенсорної обробки та інші. На що вказують такі високі цифри? На те, що рдух людей, чиї дані використовувалися, має різне походження, і на його формування вплинули різні фактори. Деякі дослідження підтверджують те, що певні хвороби підвищують ймовірність появи іншої хвороби. Звісно, наявність не одного лише рдух, а відразу двох і більше розладів часто ускладнює не лише діагностування цих розладів, а й впливає на їх лікування і загальний прогноз стану пацієнта. От, наприклад, якщо в дорослої людини рдух і генералізований тривожний розлад, і вона зараз живе в Україні, що викликає її тривожність? Насамперед рдух, безпосередньо тривожний розлад чи повномасштабна війна? Не таке вже й просте питання. Втім, не лякайтесь, правильна стратегія лікування з таким впорається. Шкідливі міфи про рдух. Певно, основний міф, який ви всі чули, а можливо навіть несвідомо чи свідомо розповсюджували, те, що рдух – це не справжній розлад, а лише недовгочасний стан розфокусування уваги. Деякі йдуть далі і взагалі кажуть про фейковість цієї проблеми та його вигадане походження, на що звертав вашу увагу вище у розділі такого раніше не було. Проблема цього міфу в тому, що він частково має фактологічний ґрунт, але з нього роблять неправильні висновки, хиби причинно-наслідкових зв'язків. Тож розберемося на прикладі в моєму випадку служби в армії. Якщо у вас дуже стресова робота або складна посада, ви всі стикаєтесь зі станом, який можна назвати тимчасова втрата уваги та психологічного ресурсу.
Та що там, насправді ви можете зіткнутися з цим навіть у неповнолітньому віці. Колись у мене було відео, чи можна збожеволіти від навчання. Відповідь, до речі, і так, і ні. Можете піти подивитись після цього матеріалу. Тобто навіть школярі можуть стикатись з таким перенавантаженням, наприклад, готуючись до екзаменів. В армії ж, якщо ви служите, то знаєте про багатозадачність та універсальність праці. Зі свого досвіду, рядовий склад може отримувати від 2 до 6 задач на день, сержантський від 4 до 8, молодший офіцерський від кількох до десятків задач на добу, більшість яких різнопланові. Якось у мене був, як його назвав, пекельний тиждень, коли кожен день у мене було більше 10 задач, які мали бути виконані впродовж 24 годин. Службові розслідування, зв'язок із військовою прокуратурою, пошук зниклого, відвести аватара на задувку, проконтролювати ремонт техніки, встановлення наметів, відвантаження спорядження і боєприпасів, провести навчальні стрільби, і цей список усе доповнювався і доповнювався. Додайте до цього короткий сон і маємо. Я майже не пам'ятаю той тиждень, і навіть тижні до та після. Пам'ять лише уривками. Цілковите знищення мого фокусу уваги та можливості запам'ятовувати. І таких тижнів в армії було немало. Просто цей був першим, і психіка ще не адаптувалася до цього. Але постає питання, чи робить це з мене людину з рдугом? Аж ніяк. Тимчасова втрата зниження уваги та фокуса – це не рдуг. Це стан, який спричиняється аномальним чи системним стресом, який ваша психіка, вибачте за сленг, не вивозить. Саме це часто плутають із розладом дефіциту уваги та гіперактивністю. Правда ж в тому, що особа з цим розладом майже постійно відчуває вищеописане більшою чи меншою мірою. Без розладу людина відносно легко може адаптуватися, зменшити навантаження, чи взагалі, наприклад, змінити роботу, яка до цього призводить, і більше не мати проблем. Особа із рдуг не може, тому що це більш-менш стабільний стан. Із цього випливає міф другий. Рдуг – це фейковий діагноз, бо він базується лише на самозвітах пацієнтів. Якщо, звісно, говоримо про дорослих людей, бо вони можуть щось перебільшувати, недоговорювати і таке інше. І це теж частково правда, як і те, що колись шизофренію теж діагностували, керуючись лише самозвітом пацієнтів. А втім, це часткова правда саме в тому, що використовуються не лише самозвіти. Натомість спеціалісти повністю проводять клініко-психологічне дослідження, а це точно не тільки одні самозвіти. Насправді ця проблема має два значних компоненти. Перший – недосконалість медицини, а саме діагностики різноманітних розладів. Така собі, знаєте, чисто технічна проблема, допоки не винайдуть масові та дешеві сканери свідомості. Спойлер, дослідження у цьому напрямку проводяться. Другий компонент – природа людей, яка дозволяє їм брехати або перебільшувати свій хворобливий стан. Так, є люди, які брешуть, що у них є рдуг, так як і люди, що брешуть про інші соматичні чи психічні розлади. Але системні наукові дослідження, пов'язані з рдуг, дали досить однозначну відповідь. Цей розлад існує, і його включення в МКХ та ДСМ є правомірним і справедливим. Тому стигматизувати усіх людей через одиничні випадки фальсифікацій, індивідуальні кейси – це неправильно і несправедливо. О, якщо ми про це згадали. Третій міф. Він же підтасовка діагнозу некомпетентними психологами, психіатрами чи неврологами. Рдуг за своїми ознаками може бути схожий на такі стани, як астенія, депресія, деякі інші психічні розлади, тривожний, деякі розлади особистості, навіть професійне вигоряння. Тому деякі спеціалісти заперечують факт існування рдуг, посилаючись на те, що у вищезазначених діагнозах або станах симптоми схожі, інколи співпадають. Знову-таки спростовано дослідженнями. Четвертий і, напевно, мій улюблений міф – надспрощення. Мовляв, рдуг – це аутизм. Розлади аутистичного спектру та рдуг мають спільне походження, а саме нейророзвиткове походження. Дещо розповідав про це у відео про аутизм, нейрорізноманіття. Коротко, деякі люди через індивідуальні особливості центральної нервової системи та мозку, генетичні особливості можуть мати раз, рдуг, інші розлади. І, звісно, через схоже походження певні симптоми цих розладів схожі, але при тому мають різні причини виникнення. Наприклад, якщо розглядати проблеми з соціалізацією.
У людини з РДУХ причина – погане недостатнє фокусування уваги на соціальних аспектах або взаємодіях. А у людини з РАС – нерозуміння невербальних сигналів, проявів емоцій інших людей під час соціальних інтеракцій. Пам'ятаєте мем «Табличка сарказм» із серіалу «Теорія Великого Вибуху»? Це якраз про погане сприйняття сарказму людиною з розладом аутистичного спектру. Або, наприклад, розглянемо навпаки різні ознаки розладів, які порівнюємо, що стосуються стабільності зони комфорту. Здебільшого в людей із РАС зона комфорту виникає тільки у звичному, стабільному середовищі, тоді як у людей із РДУХ відбувається постійний пошук нового досвіду через специфічну роботу нейромедіаторів. Нарешті п'ятий міф, а точніше два в одному, який ви можете десь почути. РДУХ не розлад, бо не лікується таблетками, чи РДУХ вигаданий діагноз для того, щоб отримувати психостимулюючу фармакологію. Так, це прикольний дуалізм думок, який багаторазово чув і намагався зрозуміти. В чому тут взагалі сенс? Певні розлади, наприклад той самий РАС, мають різні ступені маніфестації вираженості симптомів та їх впливу на всі сфери життя пацієнта. І є випадки, коли необхідно дуже багато фармакології, різних її видів для нормального функціонування. А є випадки, коли розлад можна на певному етапі коригувати лише однією психотерапією. Для нейророзвиткових розладів це взагалі дуже характерно. І може бути так, що симптоми дуже сильно погіршують якість життя, і треба якнайшвидше медикаментозне лікування. А є випадки, коли медикаменти не потрібні, бо, наприклад, тільки нашкодять побічними ефектами. Тому ви можете зустріти людей із РДУХ, які в своєму житті не використовували психіатричну медикаментозну терапію, та на противагу осіб із РДУХ, які щоденно залежать від фармакотерапії, яка допомагає їм нормально функціонувати. Називається це по-медичному індивідуальність клінічного випадку. РДУХ і РАС в армії. Зважаючи на вище згадане з практики української психіатрії, ви можете зрозуміти, що РДУХ або РАС – не поширені діагнози, які психіатри ставлять дорослим пацієнтам. Як казав у відео про РАС, в Україні дорослому інвалідність з діагнозом аутизм встановили лише один раз в Тернопільській області, і це була перемога дуже цілеспрямованих батьків. Щодо можливої мобілізації людей з фактичними РАС або РДУХ у армію, коли на папері інші розлади. Це, зважаючи на дуже некомпетентну роботу ВЛК і ТЦК в Україні, дуже ймовірно. Уже є випадки, коли пропускали людей із шизофренією або біполярним афективним розладами. Що тут ще скажеш, окрім деякі ВЛК некомпетентні довбоби? Про інші діагнози з менш вираженими симптомами годі й говорити. З одним лише РДУХ, наприклад, вас точно візьмуть, бо він не підпадає під критерії непридатності, навіть обмеженої. При тому, я знаю, що є випадки проходження медичної комісії з приховуванням мобілізованими своїх діагнозів. Так от, не треба йти в армію, приховуючи діагноз. Вам не можна буде вживати психотропні лікарські засоби, виписані вам офіційно, навіть в державній лікарні, принаймні за статутом і діючим законодавством. Армія – це не про подвиги та пострілушки. Війна – це не казка. Не романтизуйте її у своїй голові, будь ласка. Витягти вас звідти офіційно, коли ви зрозумієте, куди потрапили, буде дуже важко, навіть із залученням високопосадовців і розголосу у ЗМІ. Кажу це як людина дотична до цих процесів. І, звичайно, знаю про практику Ізраїлю, де призивають на службу людей зі специфічними психіатричними діагнозами на службу. Але там для них створюють окремі робочі місця. У них є цілодобовий допуск до лікарів-неврологів, психіатрів. Їх навантаження нормуються з урахуванням діагнозу та симптомів. Чи є у нас щось подібне? Ні. Можливо, колись буде, але зараз такого немає. І ніяких реформ для цього поки що ніхто не ініціював. Та й думаю, зараз це просто неможливо втілити в життя. Висновки. Для цього відео ми з редактором залучили думки різних спеціалістів – психіатрів, клінічних, ювенальних психологів,
І скомпонувати це було складно, бо один із найважливіших критеріїв, про який згадував ще на початку, варіативність думок і взагалі розуміння поняття ртух у спеціалістів. Особливо ця різниця поглядів помітна між відносно молодими спеціалістами та більш старшими спеціалістами, які здобували вищу освіту і практику у пізньому СРСР і 90-х. Як правило, що старший спеціаліст, то більш негативно ставиться до діагностування та визнання ртух як розладу взагалі. І ці проблеми загалом характеризують стан справ у цій сфері сьогодні та на найближчий час в українському суспільстві. Бо ми, люди, консервативні істоти, і нам важко після певного моменту визнавати, що світ рухається вперед, тягнучи за собою, зокрема, медичну еволюцію та покращення розуміння людини на фізіологічному, психічному та психологічному рівнях. А постфактум – це виявлення нових хвороб, розладів, особливостей свідомості людей. Це складно усвідомлювати, що життя – це не незмінні проміжки спокою в 5, 10, 20 років із невеличкими зрушеннями поміж ними, а скоріше швидкісне шосе, на якому постійний рух – це необхідність. Чому необхідність? Тому що коли ми перестаємо вивчати нове, розвиватися, поступово відбувається стагнація і деградація вже свідомості, а за нею і мозку. Вже багаторазово казав, як тільки людина зупиняється і каже «досить, я знаю достатньо про життя», тоді людина по-справжньому обирає шлях поступового в'янення. Чи вона це розуміє, чи ні – інше питання. Як виявилося, знання про ртух – це якраз одне із таких, на якому багато хто каже «досить, я уже достатньо знаю». А це придумали якісь міленіали чи зумери. До цього таким знанням було розлади аутистичного спектру, а до нього інші. І так весь шлях нашого цивілізаційного розвитку. Ото лікарі 18-19 століття зараз були б в шоці, якби їм сказали, що кровопускання – неадекватна терапія багатьох захворювань. Вони б так і казали. Придумали якусь алхімію, якісь білі колеса, таблетками їх називають. Тьху! Це мерзость. Звичайно, спрощую, але ви розумієте навіщо. Не треба відкидати нові знання, навіть якщо вони вам з якихось причин не подобаються. Спочатку треба розібратися, а висновки робити потім. До того ж, у вас будуть потім аргументи проти речі, у якій ви розібралися, та яка, можливо, виявилась гівном. Наприклад, TikTok. Ніколи не казав, що він гівно, але було стійке відчуття відрази до нього. Не поспішав з висновками, дізнався про нього більше. Виявилось, що це фактично китайський шпигун у твоєму кармані, про що свідчать багато фактів і дії країн, які тою чи іншою мірою обмежують використання цієї нібіру пробач програми. Звичайно, якщо у вас на телефоні немає нічого важливого, то такий шпигун не зможе завдати багато шкоди. Навчайтесь новому, бо як мінімум це покращить ваше життя через позитивні емоції, роботу гормонів і нейромедіаторів. Ну, а якщо у вас є ртух, можете порекомендувати це відео своїм рідним і близьким, які, можливо, з певних причин не розуміють вас і ваш стан, або просто для загального знайомлення. О, поздоровляю вас і себе з прийняттям у першому читанні закону про легалізацію медичного канабісу. Якщо хтось не розуміє, це величезне досягнення для медицини України, яке було нам потрібно ще у 2014 році. Уперше дізнався про користь такого знеболювального під час встановлення страшного діагнозу свого друга, а саме раку. Його родичка через відсутність легалізації була змушена таємно проносити до лікарні канабіс. Також медичний канабіс може стати альтернативою для деяких сильних психотропних речовин, які використовують пацієнти психіатричного сектору. Але все-таки нагадаю, канабіс має наркотичні властивості, тому легалізація означає вживання лише за рецептом і рекомендацією лікарів згідно вашого діагнозу. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі.
На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.